Ідея виникла для того, щоб ми готували молодь для дорослих рішень. Ми повинні приймати рішення вже в такому віці, коли 14 років. І подача проєктів, якраз оце, на наш погляд, є одним із кроків до дорослого життя. Дійсно, з минулим роком мало в нас відмінностей, футболки сині, а не помаранчеві. Ну, якщо серйозно, ми хочемо такий провести тренінг навчання для тих, хто вперше приїхав, тих, хто не знає, що таке шкільний бюджет участі. І для того, щоб, по-перше, якісно були подані проекти, по-друге, для того, щоб діти між собою роззнайомилися і оце середовище, дитяче середовище, там ментори, тренери, щоб вони допомогли вже формувати і самі проекти, і, можливо, хтось побачив в цьому своє майбутнє. Скільки всього приблизно діток і скільки проєктів? У нас 20 вересня починається реєстрація проєктів на нашій платформі. Сьогодні 60 дітей із 36 навчальних закладів присутні. Реєстрація буде до 20 жовтня, тобто місяць, а потім починається голосування, саме найцікавіше. До речі, шкільний бюджет участі, якщо брати в порівнянні із бюджетом участі, дорослим таки, екологічними ініціативами, набирає найбільше голосів. 33 тисячі людей, які віддали голоси, і це не паперові носії, це підтверджені ID-карточки або інші носії, які проголосовані в електронному варіанті.